пам'ятник Степану Бандері, що позаду мене, один із найвідоміших і найзнаковіших у нашому місті. І попри те, що постать ідеолога націоналістичного руху і нині оповита багатьма запитаннями, в країні все частіше говорять про необхідність бандеризації. Щоправда, в інформаційному просторі бандеризація триває вже не перший рік, і, зокрема, завдяки телеканалу НТА. Як це відбувається? Дивіться. Батько наш Бандера, Україна мати! Цю пісню презентувати не потрібно. Хіт про батька Бандеру розірвав TikTok. Його співали від України до Мексики. Команда НТА пісню не співала, але підтримала флешмоб по-своєму. Відео бордів з рядками знаменитої композиції розлетілося соцмережами. У TikTok-і на сторінці проукраїнської блогерки Краплі зібрало тисячі переглядів. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо. Першими пісню про Бандеру виконали і виклали у соцмережі львівські школярки. Згодом дівчата ексклюзивно у прямому ефірі проєкту «Говорить Великий Львів» зізнались, надихалися уроками історії. Відповідала нам про діяльність саме цих діячів і їхню національну позицію щодо незалежності і самостійної ідеї України. Що нас обговорює російське телебачення, це для нас був взагалі дуже великий шок, тому що на таке ми зовсім не очікували. Ми не розраховували, що наше відео так розлетиться. Червоно-чорні кольори стали символом НТА після ребрендингу у 2019-му. У них безкомпромісна проукраїнська позиція, пояснює продюсерка Наталія Струк. Вони для нас герої. І Українська повстанська армія, без перебільшення, це ті люди, які віддавали своє життя за волю України, за незалежність України. І спираючись на них, ми можемо робити те, що ми зараз робимо. Про це має чути вся Україна. І ми дуже хочемо, щоб так і було. І в цьому і є наша роль. Це символи, які говорять за нас. Ми всі ці площини зробили червоно-чорними, і це просто викликало якийсь неймовірний вибух на російському телебаченні. Вони не розуміли, чому в Україні, на українському телебаченні, можна собі дозволити прихильно ставитися до героїв нашої держави. І це був для нас яскравий поштовх і ознака того, що потрібно і далі працювати в цьому напрямку. На першій прес-конференції президента Зеленського журналістка телеканалу НТА Марія Шуманська запитала про його ставлення до Бандери. На наших вулицях з'являється поряд з державним стягом стяги і повстанської армії. Чи будете підтримувати таку бандеризацію України? Ми пам'ятаємо історію, підтримуємо історичних героїв. А чому ми з вами не підтримуємо героїв сучасних? Чому ми не називаємо? Чому? Ну я дійсно, ми можемо по-різному всі відноситись до пана Андрія Шевченка. Ну давайте чесно. Ну це герой чи не герой? Тоді, у жовтні 19-го, неоднозначна відповідь гаранта наробила неабиякого шуму. І в медіапросторі ледь не вперше на цілу Україну прозвучав термін «бандеризація». Звинувачує Степана Бандеру в колаборації із німцями. Степан Бандера сидів в тюрмі в Заксенгаузені, і німці його туди посадили. Тобто, саме цей шлях, націоналістичний шлях, є єдиний істинний шлях утвердження української держави як незалежної. Бандера показав, що можна чинити спротив, навіть не маючи державної організації, державного апарату. Віра Лабич, підсумки наживо, телеканал НТА.